Ми розпочинаємо масштабну програму. Я вважаю, що, напевно, цей крок є достатньо революційним для українського уряду. Масштабна системна реформа міністерств українського уряду. А сьогодні міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко презентує необхідні рішення, які сьогодні будуть прийняті урядом. 9 міністерств в першу чергу будуть реформовані, фактично перезавантажені для того, щоб абсолютно повністю бути здатними професійно і якісно виконувати завдання, які поставлені. Окрім того, як ви пам'ятаєте, ми з вами перейшли до середньострокового планування, що є дуже важливим, оскільки маємо дуже чітко формувати середньострокові плани, але ці плани мають бути дуже конкретними, чіткими і зрозумілими. А ті, хто будуть впроваджувати їх в життя, мають бути достатньо професійними. Часто зустрічаюсь з різноманітними і молодими людьми, різноманітними фахівцями, експертами. Знаєте, є багато людей, які є і, в принципі, достатньо молодими ще на сьогодні, активними, які вже мають певну зрілість і розуміння того, як робити реформи, а не просто про них мріяти. І цих людей треба приводити у владу. Тому в цьому році, я думаю, що ми вже восени вийдемо на це рішення, в рамках цих міністерств ми зможемо залучити нових або дати можливість тим же, хто працює сьогодні у владі через публічні конкурси, використовуючи кошти як українського бюджету, так і наших європейських партнерів, сформувати достатньо конкурентну заробітну плату і 1000 фахівців ми приведемо нових в роботу в українських міністерствах і в українському уряді. Це фактично сама масштабніша пропозиція, яку оголошує сьогодні уряд. Ми хочемо отримати якісні професійні кадри. Сьогодні хочу підкреслити, що в уряді вже є такі кадри. І навіть подивіться на наші реформаторські структури або подивіться на офіс реформ при прем'єр-міністрі. Професійні, молоді, ефективні люди, які не просто там можуть говорити про якісь реформи і зміни, а які можуть реально робити конкретно справи. От таких людей ми маємо більше гуртувати, об'єднувати і заряджати на ті завдання, які сьогодні стоять перед нами. Тому наше завдання максимально швидко і ефективно провести ці зміни, запровадити функціональний підхід в кожному міністерстві, для того, щоб треба було дуже якісно демонструвати реальний прогрес в багатьох сферах.